Справжній квест, як не провалитися під землю, для мешканців цього будинку влаштували комунальники. Ви лише подивіться на цю величезну прірву під самісіньким під'їздом. Ще місяць тому тепловики приїхали, розрили яму, щоб замінити труби, і кудись зникли. Стали обращатися в Київ теплокомуненерго з жалобою, і ті сказали, хорошо, ми яму закопаємо, тільки зараз у нас нет краски. Вот. Тут нужно делать новый короб, да? У нас нет на это материалов, у нас нет денег. И в результате все затихло. На днях опять звонили жильцы диспетчеру, отвечают, что теперь у них нет рабочих. Наталія каже, що рідко скаржиться на роботу комунальників. Кілька місяців тому вона наважилася нарікнути на двірника, який погано прибирав. Втім, це подіяло, і жінка навіть забула про листи у ЖЕК. Ви не уявляєте шок Наталії, коли вона прийшла у поліклініку укласти декларацію із лікарем. Її просто звалили з ніг запитання. Когда врач за компьютером оформил декларацию, внезапно мне медсестра меня спросила: «А, вы Каптенкова, скажите, а для чего и почему вы жалуетесь?» Им задание пришло сверху, чтобы с этими людьми медсестры им позвонили и переговорили, и спросили, для чего они жалуются, почему. Виявляється, хтось створив цілі списки скаржників. Завдання медиків – перевірити, чи психічно врівноважені мешканці, які не задоволені роботою комунальних служб. Меня внесли в списки, чтобы проверить, ну, может, у меня какие-то отклонения, не знаю, там, в личной жизни или, не знаю, может, со здоровьем проблемы. И вот они решили вот так через медсестер проверить. Возле моих соседей стояло, что мы в ПНД, в психоневрологическом диспансере, на учете не состоим, слава богу. Вот. Ну, и также по другим страницам были пометки «по бытові проблемы». Жінці разом із подругою по нещастю, яка, до речі, теж у переліку зрісних скаржників, вдалося дістати ці списки. Це кияни, які не лише обривають телефони гарячої лінії, але й наважуються приходити із претензіями до кабінетів чиновників. Там були всі дані чоловіка, включаючи його адрес, його повне ФІО і номер мобильного. Медсестра должна была указать, по какой причине человек звонил и жаловался. Она еще должна была указать, она или ее начальник должны были указать состояние психического здоровья. Таке нахабство дійсно вражає, адже розголошувати персональні дані забороняє закон. Вбачається порушення конституційних прав особи, а також ці дії можуть бути підставою для притягнення цих осіб до кримінальної відповідальності. Хто міг дати таку божевільну вказівку? Невже самі керівники ЖЕКів, яким просто набридли незадоволені кияни? Ніхто ніколи нікуди нічого не направляв. Прикинь, да, создали комісію, правильно? Пусть вона розбереться. Та все. Давайте у слесарей поспрашуємо, ще у кого-то. Ви йдіть согласно рангу. От хто це все замутив, пусть тут і відповідає. А от столичні адміністрації кажуть, що це просто чий злий жарт. Вже створили спеціальну комісію, яка має знайти, у кого таке специфічне почуття гумору. На жаль, тут спрацював негативним чином людський фактор. І саме ту людину треба знайти, яка це робила, і ну, запропонувати їй іншими речами займатися і не мати доступу до даних людей. Причетних до розголошення списку обіцяє знайти вже за 2 тижні. Їх перевірять на детекторі брехні і навіть погрожують звільнити.